Нагадаємо, нещодавно до нас звернулися жителі Липчі і повідомили, що двоє депутатів обласний та райони нібито вчиняють тиск на сільського голову та окремих сільських обранців. А це впливає на проведення сесії сільради і як наслідок на вирішення проблем села. До слова, через відсутність кворуму сесійне засідання тут не можуть провести з кінця березня. Зрештою, його вкотре призначили і в травні таки провели. Перед початком ми намагалися з'ясувати вже безпосередньо від голови села, який саме та чий тиск заважає роботі місцевої влади і чому виник конфлікт взагалі. Конфлікт полягає в тому, що мене звинувачують, що я нічого не роблю, що мені надають гроші з області, з району, я просто не приймаю субвенцію. Як я можу прийняти субвенцію? Треба, я сам не рішаю субвенцію приймати. На мене тиснуть так, що це буде так, як скажу я, або як скажемо ми. Імен та прізвищ липчанський сільський голова в коментарі не називає, однак зізнається, що не так давно стався з ним прикрий інцидент. Ставили вінок, надробний вінок з чорними лентами, що шановному Юрію Івановичу від мешканців, жителів Липчі, щось таке. До поліції Юрій Малета не звернувся, тому хто саме вчинив таке неподобство, він не каже. А дискусії між депутатами найчастіше виникають щодо питання про призначення секретаря ради, якого наразі нема. Одна половина претендує депутатів свого, інша свого. Ніяк не може. У нас були два вибори секретаря. Перша не пройшла кандидатура, друга не пройшла кандидатура. Коли, наприклад, немає цього сесії, приходять депутати на розборку. Справа в тому, що більшість депутатів, які є в сільській раді, вони хочуть вибрати секретаря сільської ради і мають кандидатуру, але сільський голова не ставить цю кандидатуру на голосування. Тому є такий в основному великий конфлікт зараз. Плюс всі депутати хочуть контролювати, куди йдуть кошти з районного бюджету, сільського бюджету. Вони хочуть, щоб на сесії було озвучено, куди кошти йдуть, за які роботи і яка сума. Але на сьогоднішній день цього не робить. Конфлікт безпосередньо із сільським головою обласний депутат заперечив так званий тиск на окремих сільських обранців. Ну, я би не сказав, що в нас є якийсь такий конфлікт. Є тільки конфлікт по тому, що по секретарю. І в цілому є в нас питання, що до замовлення робіт по проєктно-кошторисній розроблення проєктно-кошторисної документації по вулиці Шкільній, де ми хочемо, щоб розробилася проєктно-кошторисна документація, щоб розробити проєктно-кошторисну документацію на центр села і щоб розробити детальний план на стадіон. Ні, ми не тиснемо, ми переконуємо. Щодо довгоочікуваного засідання 12-ї по рахунку сесії Липчанської сільської ради, на яке з'явилося загалом 18 депутатів, то його провели. Щоправда, із численними взаємними звинуваченнями у бездіяльності. Вони не дають На початку сесії депутати нарешті обрали секретаря засідання, затвердили порядок денний і приступили до розгляду винесених питань. При розподілі коштів говорили про сільські проблеми. Першою місцеві порушили проблему дитсадка. У зв'язку з підняттям мінімальної зарплати нас не вистачає на зарплату, на заробітну плату. Я лише на 8 місяців. На продукти харчування є на 7 місяців. Загалом садку наразі до кінця року не вистачає 145 тисяч гривень. Цю суму на дошкільну освіту обранці виділили під час сесії. За словами завідувачки, не вистачає коштів і на обігрів приміщень для дошкільнят. Однак з цим вирішили зачекати, бо переконані, що грошей в сільському бюджеті на все наразі не вистачить. Тож прозвучала і пропозиція щодо резерву, який повинен бути на всяк випадок. На даний час нам треба розібрати сесію в течение 3 днів після паводка. Лишні кошти виділити треба було. Говорили і про гори дороги, про їх ремонт і про фінансування ремонтних робіт. Люба сільська рада має право фінансувати любу дорогу, яка є на території сільської ради, фінансувати. Для того треба розробити програму, передбачити на неї кошти, перекинути туди кошти і, пожалуйста, можеш фінансувати. Кошти, які передав служба автодоріг, 2 мільйони виділила адміністрації, із них 250 тисяч теж на ремонт цієї ж дороги шкільної. Плюс 109 тисяч на ремонт моста через річку ріка. До слова, ці кошти в районі закладені, однак поки районними депутатами не проголосовані. На наступному засіданні цілком ймовірно скерують гроші на липчанські дороги. 280 тисяч Липча Ізла, тобто яка у вас вулиця Шкільна, так? 280 закладено в нашому районному бюджеті. Також є в нас 1 900 000 до розподілу, які прийшли на весь район, і із них 220 тисяч також йдуть на вулицю Липча Ізла на шкільну. Олександр Пацкан намагався заспокоїти присутніх, однак марно.
цієї кошти до розподілу. Ви зараз посадьте і подумайте, куди правильно вам ці 150 тисяч спрямувати. Якщо можна хвилинку, на цій сесії ці всі кошти, як дасть Бог, все буде добре, мали би бути проголосовані. На засіданні говорили і про шкільні та медичні проблеми. Тощо розглянули обранці низку земельних питань. Насамкінець заслухали звіт сільського голови. Дискутували на засіданні ще довго, до пізнього вечора. Чи вдасться вирішити конфлікти в селі, покаже час.